І так дівчаточка Даша розцікає на велосипеді. Ми зробили педикюрчик, манікюрчик є, поэтому самий час погребстися в земельки. Нарешті дійшли руки до оцього клаптика землі. Бо тому що намічається дощ, нам треба багато що. Ти мене знесеш. Велосипедами. Стояла раком, стояла. Розумна жінка й вряд ли назвеш, так? Так, а що він тут понакручував оце? Що воно не відкривається? Не поняла. Ай. Трошки прилягла, знаєте, там на сонечку, так цок-цок тою лопаткою і сапкою. Зайшла, навіть каже, мам, лягай. Ну все, я поняла, що я попала. І ми тако на 40 хвилин з неї, хоп, і все. Кажу, чого так солодко спати, оце в дорослому житті, я не знаю. Артем поїхав десь, Даша піцу захотіла, в нас тут недалеко. А є пекарня, куплять собі піцу. А я, звісно, баста, бо щось... Ось цей вчорашній слайм я залишила для того, щоб послухати, що напишуть підписники. Хто не знав, ділюся з вами, зараз побачимо, чи дійсно цей метод, який всі скидували, допомагає. Сказали, залити перше кипятком, дуже гарячою водою. Там дівчата. Туди отак, щоб воно втонуло. Оп. І додати оцет. У мене яблучний. Зараз відкрию. Баночку. Я не знаю, скільки тако на глаз. Отак. Ну все, і залишимо. Взуваюся. Тофік. Ой. Добрий день. Добрий день. Закрив. Чайочок. Думаю, хоч би це Лавара довбана не купив. Ой, спасибо, що купив чай. Добре. Нічого собі. Доставочка. А нічого не трісне, ні? Не знаю. Не знаю, да? Це ти, кстати, заказувала, що ти розпалив. Підожди, що? Дві. Хто? Ні, так додати. Я кажу, що буде вам на завтра. А, якщо на цей. Ну ладно, ну міг би підіграти, ну чом? Тофі, ну йо-моє, Тофа, пішли. Де Даша? Отак, ай, усе це діло виглядає, але воно от ходить, коротше, бачите, лін гарячий, як пластилін, ось, воно розчиняє його. Оп-оп. Короче, у нас дома виключили світло, поэтому результати наших із вами експериментів будемо дивитися завтра. Бо стиралка стала, дівчата. Ми виїхали, вирішили, знаєте, дома не сидіти, поки, короче, світла немає. Десь проїдемося, прогуляємося. Даша попристігала вже всіх там, всі на місці.